змінюють стать, вік, фіктивно одружуються, а ще розлучаються. Розлучень на 42% в цьому році, 24-му, стало більше, як в минулому році. Це пов'язано з багатьма причинами, і, зокрема, із мобілізаційними процесами в Україні. Стають опікунами стареньких, ба навіть усиновлюють дітей. Очевидно, допускаю, що такі речі мають місце. Чого тільки не вигадують чоловіки, аби уникнути мобілізації. Після початку повномасштабної війни соціальні служби України спостерігають справжній бейбі-бум. Кількість охочих усиновити чи взяти під опіку дитину у порівнянні з довоєнними роками збільшилося в рази. Закарпаття – не виняток. Якщо говорити мовою цифр, то якщо до війни ми фіксували, що в нас в області на обліку перебувало 48-53 кандидати, що хочуть усиновити дитину, то зараз коливається від 87 до 95. Кожного місяця воно змінюється, тому що хтось подає кандидатуру, хтось уже усиновляє і знімається. Практично на 80% ця кількість зросла. Згідно з законом, для отримання відстрочки достатньо всиновити або взяти під опіку лише одну дитину. Тож, деякі сім'ї вигадують цілі схеми, щоб вирішити свої проблеми. Проте обласній службі у справах дітей розповідають, зробити це не так просто. Серед документів це мають бути документи, які посвідчують особу. Якщо в шлюбі, то це документ, який говорить, що вони свідоцтво про шлюб, довідки про стан здоров'я, довідки про те, що майно їм належить на праві власності або праві користування, про те, що вони не перебувають на обліку в психіатра, в нарколога, що у них є житло, де можна проживати, що є доход. Зібрати всі необхідні документи, пройти обстеження, чекати в гості соцслужби – це тільки перший етап, з яким доводиться зіткнутися батькам під час процедури усиновлення. Згодом доведеться пройти навчання і тільки потім етап підбору дітей. Про кожну дитину, яка з'являється на обласному рівні, ми зараз зобов'язані направити інформацію на пошту кандидатів з усиновителів. Тому люди мають всю інформацію про кожну дитину, яка з'являється і може бути усиновлена. Це відмінність, яка була в цьому році, зміна в законодавстві була внесена. А далі, звичайно, вступає в силу порядок черговості, тобто коли кожен з кандидатів був взятий на облік, той і має переважне право по черговості усиновляти дитину. Мало того, що процедура не така швидка, як би хотілося. Із батьками працюють юристи, психологи. І якщо запідозрять корисливий намір батьків, можуть відмовити в усиновленні. І такі випадки в області вже фіксували. Якщо люди подають недостовірну інформацію, були такі випадки, і тоді відмовляли. Тобто, наприклад, подають інформацію про те, що є доходи у людей, довідку. І через те, що є якісь сумніви, перевіряється, у нас були такі випадки, коли виявили, що ця довідка, вона не є достовірною. Психологи, які працюють із цими кандидатами, вони зобов'язані глибше розглядати мотивацію. І вони вправі або надати ці рекомендації, що люди можуть бути усиновлюючими, або відмовити. А це Чинадіївський дитячий будинок. Тут проживає та виховується більше сотні дітей. Керівники закладу мріють про родину для кожного. Однак буму усиновлення наразі не спостерігають. Десь тепер воно десь є, може проскакувати, розумієте, але у нас такої ситуації не було. Якщо б це впливало, то мені здається, нас би тут дітей всіх позабирали. Ну щось не беруть, особливо на усиновлення. Діти тут різні – сироти, покинуті батьками, вилучені з родин. Та всі вони заслуговують на нове життя у справжній родині. Однак батьки, що бажають усиновити дитину, мають розуміти і ті виклики, які їх чекають. Вдома 24 години на 7 – це важко. І важко тому, що діти приходять із сім'ї, які не мали тих умов – раз, не мали тих правил – два, потім були занедбані дуже – це три. Треба доганяти навчання. Діти потребують любові, уваги та ласки. Керівники закладу сподіваються, всіх батьків, що приходять у їх дитячий будинок з наміром усиновити дитину, мотивує тільки одне бажання – стати батьками та подарувати дитині нове, щасливе життя. А щоб це було так, пильно стежать фахівці служби у справах дітей.